У Тячівській райдержадміністрації відбулася робоча зустріч голови Закарпатської ОДА Анатолія Полускова з керівниками та лісничими лісогосподарських підприємств Тячівщини, а також підприємцями, які займаються переробкою та заготівлею лісу за участі керівництва Ущернянської громади та району. Захід став продовженням круглого столу, який провели напередодні у Закарпатській обладміністрації. Учасники зібрання зустрілись, щоб обговорити проблеми, які заважають тримати на плаву лісову галузь краю, і знайти спільну мову по найгарячіших питаннях, почути один одного і домовитися, як працювати вже сьогодні. Розмова вийшла відверта, часом емоційна, але результативна. Проблем дуже багато, як в лісових господарствах, так і у лісокористувачів. Тому нам треба з вами розібратися, як рухатися далі. Очільник облдержадміністрації зауважив, в області є проблеми в управлінні галуззю. Адже не визначена ситуація щодо начальника облуправління лісових ресурсів, а у багатьох лісгоспах немає призначених директорів. Це призводить до того, що структура управління галузі напівзруйнована. Кадрові рішення дуже актуальні, і ми над ними працюємо. Вчора на нашому круглому столі багато-багато разів звучало слово «бардак». В цьому бардаку далі жити не можна. Тому що за цим словом стоять вивільнені люди, стоїть падіння виробництва, стоять несплачені податки. Підприємці, котрі озвучили проблеми, які завели бюджетоутворюючу галузь регіону, лісозаготівлю та переробку у глухий кут. Найперше – це дія постанови Кабінету міністрів номер 1178 від 4 грудня 2019 року про реалізацію експериментального проекту щодо проведення електронних аукціонів з продажу необробленої деревини. Лісопереробники кажуть, якщо найближчим часом не буде подано пропозицій щодо її недоцільності, постанову буде пролонговано. Відсутність сировини на всіх лісозаготівельних деревообробних підприємствах, які стали наслідком продажі держлісгоспами через систему «Прозоро продажі» на 100%. Ми, підприємці, хочемо працювати в законному полі. Ми хочемо мати встановлені чіткі правила ігри. Підприємці Ущернянського куща кажуть, без нормальної роботи не можуть сплачувати податки до бюджету новоутвореної Ущернянської ОТГ. За попередніми підрахунками, бюджет може недоотримати близько 9 мільйонів гривень податків. Не сприяють ефективній діяльності підприємців і невирішені кадрові питання у лісгоспах. Чому ж лісгоспи продають 100% деревини через Прозоро? Посадовці відповідають, виконували вказівку Закарпатського облуправління лісового господарства, якому підпорядковуються. Коли постало питання меморандуму, меморандум, коли був підписаний, нас, правдами, неправдами, всі директора підписали договори співпраці з площадкою TAB.UA. І після того у нас була вказівка виставити всю деревину в зв'язку з тим, що підписаний меморандум. А від кого вказівка була? Від Закарпатського обласного управління. Так, да, сталося те, що сталося, але подачі ми будемо робити. І ставити ближче по 50 кубів, ми будемо ставити вартість лоту невеличку. І ми поставили два рази, і практично всі, котрі виграли, але між ними оп'ять, між підприємцями, йде конкуренція. Упродовж зустрічі, яка тривала понад 2 години, присутні говорили про наболіле та шукали можливі шляхи виходу із становища. Зрештою, прозвучало чимало конструктивних пропозицій, зокрема про внесення змін до урядових документів щодо обмеження рубок, розподіл продажу деревини через Прозоро 50/50, створення лісової ради тощо. Та головне, виходом із ситуації має бути напрацювання нового закону, який би врегулював усі проблемні питання галузі. У цьому питанні сподіваються на допомогу народних депутатів від Закарпаття. Булася дуже відверта розмова. І в результаті цієї розмови, по-перше, напрацьовані якісь конкретні рішення, конкретні більш, напевно, пропозиції щодо вирішення болючих дуже питань. Дуже багато питань, які піднімаються сьогодні, вони знаходяться в компетенції Кабміну. І тому ми будемо транслювати все, що ми почули на вчорашньому круглому столі, що ми почули сьогодні тут на цій зустрічі. Крім Кабміну, ще є Верховна Рада, саме там сьогодні знаходиться законопроект, який би вирішив багато питань лісової галузі. Тому всі присутні сьогодні і вчора кажуть, що дуже важливо, щоб цей закон був прийнятий якомога швидше. Знайдені такі рішення і така форма співпраці між лісогосподарствами і підприємцями, в результаті якої я дуже сподіваюся, що лютий місяць і частина березня буде легше працювати.